Віталій Таганов і Анна Сергієва. Це учасники шоу «Україна». Сезон «Вірять», які вчора своїми виступами заставили одних плакати, інших сміятись, членів журі стати і аплодувати. Отримали максимальну кількість балів по 30-30 можливих. І тому сьогодні ви, як чемпіони... Серед ночі від нашого продюсера Марії Павличук отримали смс-ку, щоб дивитися обов'язково, тому що це варто ваш... Ну, варто. Так. І зараз, будь ласка, Віталій, крутіть барабан. Крутіть, Віталій. Я розповів про Віталія. Віталій, актор Севастопольського драматичного театру. Нічого не буде. От, Віталіку 200 гривень. Віталій, я називаю вам завдання. Значить, верхнє слово – це одне слово, на нижнє вже не дивіться. Кажи літери. Фізика, фізіологія, медицина, економіка, література. Назвіть прізвище людини, яка об'єднує всі ці поняття. Можете назвати літерою, якщо не знаєте всього слова. Знаєте всього слова – тікайте. Абула. Абула. Кажи си. П. Петро. П – це правильна літера, бо П – це притула, але в цьому слові її немає. Анна Сергієва, крутіть барабани. Аня, крути барабани, Віталік відповідає. Покидала доля Анну. 2005 рік Анна працювала в Японії в шоу, як вона каже, але ми то знаємо. 2006-2007 рік. Що ти там знаєш, ти? Мене купила знайомих в Японії працювала, я все знаю правильно. Збирала клубнік. 2006-2007 рік Аня працювала в Естонія, а де саме? Estonian Dance Agency. Dance Agency, ти там співала? Да. Прекрасно. Dance Agency, а ти співала? Да. 50. Ну, класно. Зараз кажи ти працюєш в театрі Сужір'я. Кажи літеру. Кажи С. Си кажи. Не кажи, кажи не. Кажи си. А я хочу другу. Л. Правильно. Л. Треба казати неправильно не Л, а Л. Дорогі діти, тільки не сьогодні. Я знаю відповідь. Так. Є така літера в цьому слові. Є така літера. І я... Ось вона. Я хочу запитати вас, чи готові ви вже назвати слово цілком, загалом? Фреймут підглянула, полюбила. Я не підглянула. Нагадую ще раз. А зараз ти медицина. Як воно? Фізика, хімія, через ним, література, економіка. Як прізвище людини, яка об'єднала всі ці поняття? Альфред. Альфред, правильно! Це А-Ф. Вулкіпарично називається літери. Ре ви вже відгадали. На відео за нашою спиною. Це вчорашні фрагменти. Альфред Нобел. Тепер дійсно подивимося на їхні виступи, тому що вони не дарма отримали максимальну кількість балів. Дайте звук. І в мене є перше питання до тебе, Анечка. Ань. Давайте Та ну вже, ви сідайте, я її спитаю, з таким передньою планкою. Анечка, дивись, в Валерії Величко була така сама ситуація. Він два рази поспіль отримав по 30. Ага, да. І потім він потрапив в номінацію. Не боїшся? Очень боюсь, на самом деле, яка в тебе наступна буде роль? І... Ще поки не знаю. А це буде кінопроба чи що? Не знаю. Не знаєш? Не знаю. Переживаєш, короче. Да, там же були правила змінені, поэтому ми поки нічого... Ходимо до Ми теж хочемо поговорити перед камерою. Дякую. Ну, все, будь ласка. Наступного тижня чого від вас очікувати? Очікувати? Ну, я сподіваюся, такого ж самого виступу, який був у цій неділі. Але давайте ще крутіше. Крутіше, так. Так, щоб так всі замліли. Ну, звичайно, від завдання, яке мені дадуть мої, скажімо так, продюсери, керівники проєкту. Все залежить від цього. А як вам поданий притула в образі жінок? Як ви думаєте? Вони не заклякнуть в цьому образі? Тому що ви як актор знаєте. Мені, як на мене, це трошки небезпечно. Ну, я хочу сказати, що з тих времен, коли я смотрю «Подъем», і як вони не джентльменські к вам відносяться дуже часто, то цей образ їм к лицу. Дякую вам. Я буду вболівати за вас. Ви мій тепер улюбленець від неї. Ага. Дуже дякую вам. Не встигла зробити нас геями з притулом, а? Віталій, давай перед рекламою ногами подруги трохи. Ну, покажи нам, так, як вчора було. Та-та-та-ра-ра-ра. Здорово, сусіди знизу! Як вам? Покидайтесь, це підйом! А зараз реклама! Віталій Таганов, Анна Сергієва були сьогодні в ранковому ефірі програми «Підйом». Вболівайте за них, що Україна сезон не вірить.